Більш детально про сьогоднішні теми. Новорічна мода, яким має бути святкове вбрання, модні тенденції 2013-го. Про це все у куточку споживача. А за мить розпочинаємо з юридичної консультації. Автовласники, права та обов'язки, поради власникам авто. Як спілкуватися з інспекторами ДАІ і як відстояти свої права. Саме про це сьогодні піде мова. Розпочинаємо. Частіше виникають конфлікти між співробітниками ДАІ та власниками авто. Діалог інспектор-водій зазвичай розпочинається з зупинки автомобіля на вимогу співробітника Державної автоінспекції. Цій темі присвячені як спеціалізовані видання, так і безліч інформації в інтернеті. З осені минулого року в Україні діють нові правила дорожнього руху. Сьогодні нагадаємо, як захистити свої права, як спілкуватися з представниками ДАІ. Гість у нашій студії Ростислав Шапошніков, керівник громадського проекту «Дорожній контроль». 223-09-71, понеділок, 13:20, вже маєте змогу отримати корисну інформацію, тому телефонуйте 223-09-71. Пане Ростиславе, рада вас вітати. Добрий день. Дивіться, тема нескінчена. Про ДАІ, як я говорю, це є теми, про які можна говорити годинами, днями. Тому що, знаєте, ніби людей і самі так, сама така вчимося, але іноді бувають ситуації, ніби не настільки складні, а викрутитися ніяк не можеш. Так само історія з спілкуванням з представниками ДАІ. Ніби написано багато, ніби і в ефірах багато про це говорять, і люди вже зуміли, скажімо так, намагаються принаймні говорити правильно з представниками ДАІ, але зважаючи на все одно, скільки разів бачиш, що із автомобіля виходять, треба, не треба. Ну, насправді, таких невеликих деталей можна спостерігати щодня на вулиці. Якщо не проти, знайшла в інтернеті, багато вони всі якісь подібно аналогічні, 10 принципів таких порад. Я буду їх зачитувати, будете коментувати, наскільки це, скажімо так, на сьогоднішній день є припустимо в нашому житті, наскільки це реально взагалі для, знаєте, використання. Хорошо. Ну, просте. Перше, це те, про що з вами тільки що зазначила. І головна порада, це в будь-якому випадку не варто виходити з авто, навіть якщо вас попросить співробітник ДАІ про це. Пам'ятаєте, минулого року ми про цю тему говорили, у нас є право дорожнього руху, але трошечки була незрозуміла ситуація. В одних нормативних актах зазначалося, що має все-таки водій виходити, в інших ні. На сьогоднішній день оця норма і така порада, наскільки вона припустима і реально в житті? Суть в тому, що сьогоднішнім законом, сьогоднішніми правилами не предусмотрена обов'язаність водителя виходити з автомобіля. Хочу відмітити, що буквально полгода тому назад на телевидении вышел сюжет, как в Луцке водителя сделали виновным за то, что он не выходил из автомобиля. То есть работники ГАИ составили на него протокол о том, что он не подчинился их законному требованию выйти из автомобиля. Інших там причин не было, там взагалі інше, що не там перевищення скорості, швидкості. Его остановили якобы за нарушение правил дорожного движения, якобы, да. Но в процессе диалога, то есть его заставили, чтобы он вышел из автомобиля. Но это его право сидеть в машине. И он не вышел из машины. И на него составили протокол, и это все делалось под телекамеры. И районный суд его засудил. Потом наши активисты подали апелляционную жалобу, и апелляционный суд отменил решение районного суда и написал в своем решении следующее, что на сегодняшний день ни один закон Украины не обязывает водителя виходити з автомобіля, як і нет права у работника ГАІ требувати, щоб це водитель зробив. Навіть якщо людина водій розуміє, що вона дійсно перевищила або швидкість, або можливо неправильно їхала, але все одно вона може не виходити з автомобіля, навіть якщо перевищила. Нарушення правил дорожнього движення не говорить о том, що ви сразу же теряєте всі свої конституційні права. То есть человек имеет конституционное право находиться в своей частной собственности. Вас нельзя выгнать, допустим, из своей квартиры. Автомобиль – это такая же квартира. То есть по закону это приравнивается, да, то есть ваше имущество. И никто не может вас из вашего имущества просто так вот сказать, выходи и иди гуляй. То есть потому водители почему-то выходят из автомобиля, хотя ни один закон не обязывает это делать. В каких случаях, в принципе, взагалі, в законе будут подставы, что водитель має выйти из автомобиля? Такие же подставы тоже не может быть так, что... Объясняем. Смотрите, так. Если, допустим, водитель находится в нетрезвом состоянии, и работник ГАИ должен его отстранить от управления транспортным средством. Однако, если мы внимательно почитаем закон, что там говорится? Работник ГАИ блокирует транспортное средство блокиратором. Водитель может и дальше продолжать сидеть в машине, но его транспортное средство будет заблокировано, колеса будут заблокированы, он не сможет дальше никуда ехать. То есть сам законодатель, сама Верховная Рада определила, что в любой ситуации водитель может находиться в своей машине. Просто в определенных случаях его машина блокируется. Ну, никто не заставляет его уходить. То есть вы можете там хоть ночевать. Это ваша, собственность. То есть вы можете открыть машину, ночевать, но ехать вы на ней не сможете.
Це бачите, ви говорите про те, як блокують представники ДАІ, так, співробітники. А є ось порада, вона трошечки пізніше була, але щоб було зрозуміло, коли радять саме власникам блокувати двері свого автомобіля. В яких випадках, скажімо, така норма може бути застосована? Я скажу так, що коли сажусь в машину, перше, що я роблю перед тим, як почати движення, ну, це, понятно, ремень, друге, це я завжди центральний замок закриваю в автомобиле. Это на уровне рефлекса. То есть я уже как бы автоматически это делаю. Почему? Ну, во-первых, нужно понимать, что когда вы едете, допустим, стоите где-то в пробке, кто-то может, какой-то вор, открыть машину, забрать ваши вещи и убежать, а вы ничего не сможете сделать. Потому что всегда машины должны быть, двери закрыты. Плюс кто-то может сесть в машину. Второй момент, это когда вас останавливает работник ГАИ. Была масса видеороликов, масса ситуаций, когда работники ГАИ открывали силой двери автомобиля, забирали водителя, избивали его, уничтожали видеозапись видеорегистратора, и потом ничего не докажешь. То есть ваша машина должна быть полностью заблокирована, чтобы никто не смог вас оттуда вытащить. Плюс всегда нужно открывать окно до такого уровня, поскольку работники ГАИ часто, мы тоже это фиксировали, руками залазят в салон и вынимают, то есть разблокируют замок и открывают, получается, дверь. То есть нужно оставлять такой щелочку, чтобы рука не пролезла в салон автомобиля. Ну, це все те, що ви говорите, воно припустиме і є правильним, коли дійсно людина, от ви зазначили, да, коли сідаєте, в першу чергу, ремінь безпеки, це те, що багато водіїв теж не робить. Ми можемо говорити тут, знаєте, з одного боку, тому що водії насправді теж у нас на сьогоднішній день, поки що, на превеликий жаль, хотілося, щоб краще себе поводили на дорогах, але це трошки інша тема, насправді. Далі ще той важливий момент, є, знаєте, купа анекдотів, купа смішних історій, де, знаєте, коли постійно представляються інспектори, дає. Але бувають, що іноді не представляються. І от друга порада, тому що ми трошки по вами перескочили, що от не варто загострювати увагу на той факт, що співробітник ДАІ не представився. На вашу думку, чи варто на цьому загострювати увагу? І чи, в принципі, це не має ніякого значення? Це має велике значення, оскільки, смотрите, якщо, допустимо, працівник ДАІ требує від вас виконання якихось правил, норм і стандартів, то маєте ли ви право, як громадянин, требувати від нього виконання цих правил? Маєте. А правилами написано інструкцією ГАІ о том, что работник ГАИ обязан подойти к водителю, представиться, назвать свою должность, а также назвать причину остановки и суть совершенного правонарушения. То есть это его обязанность. Если он этого не сделает, он уже сам нарушает, и это уже основание для того, чтобы его наказать дисциплинарно какой-то ответственностью. Второй момент. Когда работник ГАИ вам представляется, вы имеете информацию о нем, то есть кто это за человек. А вот представьте такую ситуацию. Подходит инспектор, говорит, допустим, какое-то нехорошее слово, там, бьет вашу машину и уходит, а вы даже не знаете, как его зовут. А что потом делать, да? То есть, если вы знаете его имя, вы уже хотя бы можете сразу позвонить 102 и сказать, там, инспектор Петренко меня ударил. А так вы что скажете? Ну, тобто логічно, тут зрозуміло, і це очень важливо. Дійсно. Так, чи варто наступне, але я тут же як запитання, чи варто звертати увагу на службовий автомобіль, інспектора, в якому місці, і де він, і як припаркований? Наскільки це важливо і припустимо, тому що хочу зрозуміти, ви на дорогах часто і дивитеся на такі ситуації, здавалось би, що тут такого? Ну, припаркований автомобіль десь стоїть. А наскільки це важливо для того, хто або порушив, або не порушив, але того, кого зупиняють? Ну, в першу чергу, потрібно звертати увагу на те, що це взагалі служебний автомобіль. Тобто, часто ми зараз теж фіксуємо це на відео, тому що зараз багато людей, які переодягаються в форму працівника ГАІ і несуть службу на частних машинах. То есть, как бы вы видите визуально якобы работник ГАИ, а машина не служебная. То есть не может такого быть, да, то есть работник ГАИ всегда несет службу на служебный автомобиль, это раскраска, проблесковые маячки, то есть хотя бы обратите внимание на то, что если машина служебная, будьте уверены, что это настоящие работники милиции, а не какие-то там подставные лица, это в первую очередь. Второй момент. Ну, на самом деле, то, что если, допустим, работники ГАИ останавливают машину с нарушением правил дорожного движения, это уже их ответственность. Но, собственно, на правомерность остановки транспортного средства вашего это никак не влияет. Вы можете потом, естественно, написать жалобу, но наказаны будут они за свои действия. Но на вас это никак не распространяется, потому что, ну, это никак не влияет. 223-09-71, чекаем. 223-09-71, будь ласка, звертайтесь, ставьте свои запитания. Так, далі така досить цікава історія для вас, вона є, я розумію, що в житті цим користуєтеся. Чи має водій повне право використовувати звукозаписні пристрої, розпочинаючи з надзвичайного простого там диктофону і так далі?
Чи має він на це право? Ну, я з собою завжди вожу вообще дві відеокамери, один диктофон. Тобто у мене завжди в машині працює відеорегістратор постійно, второй – це відеокамера стаціонарна, і плюс ще й диктофон запасний. Безусловно, водитель має право використовувати всі будь-які можливі, крім запрещених законом, средства відео-аудіозаписи. І, собственно, ця тема була буквально півгода тому назад, теж піднімалася активно средств масової інформації, коли руководство госавтоінспекції своим документом запретила водителям снимать работников ГАИ. То есть они говорят следующее, что работник ГАИ – это частное лицо, и если будете его снимать, то он имеет полное право даже вас там в тюрьму посадить, потому что вы там как бы что-то превышаете. Но есть решение Конституционного суда, которое четко говорится, что гражданин имеет полное право свободно записывать любые действия представителя власти. Это решение Конституционного суда. Его нельзя оспорить, его нельзя отменить. Это железобетонная норма. Потому все вот эти вот разговоры ГАИ направлены на то, чтобы просто как бы люди боялись их снимать. Хотя закон полностью позволяет это делать. И я рекомендую, что вообще на дорогу нельзя выезжать без видеорегистратора. Это как, ну, как часть автомобиля должна быть. Нас едет звонивач. Добрый день, вы в прямом эфире. Говорите, будь ласка. Алло. Говорите, будь ласка, так. Доброго дня. Мене цікавить таке питання. Чи проходить зараз технічний огляд вантажні автомобілі до 3,5 тонн, які в приватному користуванні? Согласно закону, всі автомобілі, які частні, які не використовуються в комерційних цілях, не проходять техосмотр. Тільки ті, що використовуються в комерційних цілях, в тому числі і таксі, перевозки, грузоперевозки. Тобто ці автомобілі проходять. Тобто, якщо машина частна, ви просто перевозите свої личні там речі, груз, тобто для свого личного використання, тобто автомобіль не проходить. Якщо комерційне використання, то да. Ми йдемо далі от з того, що, знаєте, щоб ми все-таки до 10-го дійшли пункту. Командир або начальник, чи варто вживати дані вирази? Нет, не. Так, давайте так. Я розумію, що хтось як жарт сприймає, але багато хто говорить так. Командир, да. Чи варто? Так, так ви, виходить, смотрите, так ви ставите, виходить, чоловіка, інспектора ГАІ, вище себе. Тобто, він ваш начальник. На самом деле, це не так. Це ви його начальник. То есть это он обслуживает дороги, это сервис, да, то есть госавтоинспекция – это сервис. Они должны помогать водителям, они должны следить за тем, чтобы все было хорошо. То есть они обслуживают население. Не может быть такого, что обслуживающий персонал, да, был руководителем населения. Это нереально. Но часто люди как бы так обращают, такие вот словесные обороты используют в разговоре с госавтоинспекцией, это неправильно. То есть тогда работники чувствуют, что вы его, как бы, может, там, немножко боитесь, вы пытаетесь перед ним лебезить, и уже у него возникает желание вас немного там, да, покрутить, там, может, на деньги, то есть на что-нибудь еще. Если так, вы... Все выслови не выкрустовываете. Да, так? Если вы изначально поставите разговор на равных, то и разговор будет идти на равных. Наш еще этот звонивач, добрый день, вы в прямом эфире, говорите, будь ласка. Я хочу задать питание одне. Чистяков Александр Андреевич. Місто Андрушівка. Хочу задати одне питання вам. У мене була така ситуація, що роботники ГАІ зайшли до мене в подвір'я, де стояла машина моя. Зайшли до мене в подвір'я, мене не було вдома, цирка була закрита. Вони ходили кругом машини в подвір'ї, і потім вийшли, потім претензії до мене пред'являли. Чи правомірні їхні дії, скажіть, пожалуйста? Які претензії, чекайте, будь ласка, які претензії вони пред'являли вам? Претензії пред'явили, що там аварійна ситуація була. Аварійна ситуація. І ці ситуації, частично я винуватий. Нібито ви, стали... Мене таке питання, чи вони мали право без мого відома, коли нема нікого вдома, зайти і подвір'я, частий дом, і ходити по кругом машини? Це зрозуміло. Об'ясняю. Значить, согласно Конституції, ніхто не має права проникати в вашу частну собственность, в тому числі двор, гараж, там, подвір'я. Це все как бы прописано в Конституції. Если человек, точнее, даже в том числе служебное лицо, как работник ГАИ, проникает на вашу частную собственность, это уголовное преступление. То есть это сразу нужно обращаться в прокуратуру и требовать... Если от представителей ДАИ была вот такая аргументация, я так понимаю, что подобное авто, тут тоже в жизни бывает ситуация, подобное авто стало участником ДТП, насколько я понимала, або какой-то иной аварийной ситуации. Если такая аргументация есть, ну, словесная аргументация на сегодняшний день, мы про это в нашей программе говорим на будь-яку тему, стосовно банковского спілкування з представниками банку і з страховими компаніями. Все має бути в письмовому вигляді. Це буде документ, який вам допоможе в ситуаціях на майбутнє і, зокрема, і в суді. Якщо тут така історія, коли на слова говорять, на слова ж тут не мають сенсу. А якщо є якийсь документ? Нет, дело в том, что проникать на частную собственность может только по решению суда.
Все, других, и в исключительных случаях можно без решения суда, когда идет непосредственное преследование преступника. Все, если, допустим, они увидели машину, они могли визуально за территорией, да, то есть этого подверья посмотреть, да, и потом прислать водителю повестку, вызвать его и опрашивать. А ходить по двору, если они признались в том, что они ходили сами по двору человека, то есть они сами подписали уже себе уголовное преступление, уголовное наказание. На ще є додзвонювач. Добрий день, говоріть, будь ласка. Алло. Добрий день. Добрий день. Мене цікавить таке запитання. Чи потрібно зараз реєструвати газобалонне обладнання на легковому автомобілі? Суть в тому, що ця норма, на самом деле, так скользко написана, що як би і потрібно, і як би і не потрібно. На самом деле, ну, ми дуже активно цю тему обсуждали у себе на форумі дорожнього контролю. В принципі, не потрібно. Воно не вважається переоборудованням. Тобто, установка этих баллонов газовых не считается переоборудованием, не нужно как бы вносить данные. Но работники и требуют это делать. Потому возникает такой вопрос, готовы ли вы бороться постоянно на дороге, спорить о том, что не нужно регистрировать, да, или все-таки зарегистрировать. Потому такая вот скользкая ситуация. Ну, на самом деле, те люди, которые не хотят проблем, да, то есть они регистрируют, потом меньше будет вопросов. Кто хочет побороться, повоевать, то есть можно, в принципе, отставить свою позицию. Но опять-таки, каждый работник ГАИ будет вас останавливать и говорит о том, что это незаконно, требовать машину отправить на штрафплощадку и тому подобное. То есть вот такая вот конфликтная ситуация. Черговый додзвонювач, подтверждение того, что давно не поднимали досить актуальную тему. Добрий день, в прямому ефірі, говоріть. Алло, здравствуйте. Добрий день. У мене вопрос к Ростиславу. Ростислав, ви розповідаєте в основному контексті защиты прав автолюбителей. Но, тем не менее, повсеместно наблюдается незаконная парковка машин. В центре города, во дворах, где просто людям не возможности пройти с коляски, старика. Это как можно зафиксировать и обратиться в милицию с жалобой? Це насправді досить добре запитання, тому що, ну, чесно кажучи, це... Про культуру водіїв можна говорити теж безкінечно. Те, що творять іноді, чесно кажучи, коли перекривають дійсно і проходи біля будинків, і біля парадних, це просто нереально. От дійсно, чи можна це вирішити? Знаєте, словами не вирішують. Це одно. Сьогодні не поставили, завтра знову поставлять. Тут можна якимось чином полинути чи ні? На самом деле, это опять-таки очень скользкий вопрос, поскольку, смотрите, если мы будем применять жесткие санкции к водителям, допустим, за те нарушения, о которых мы говорим, то это даст возможность работникам ГАИ манипулировать этой нормой закона. То есть я вот часто езжу в Европе, там водители все довольно-таки порядочные и не нарушают, да, те нормы, которые есть. А если, допустим, не нарушают, то их наказывает полиция. У нас же, если разрешить штрафовать, допустим, очень жестко за такие нарушения, то в итоге у нас будут штрафовать и виновных, и невиновных, и в итоге начнутся возмущения, массовые волнения. Потому вот ситуация очень двоякая. Да? С одной стороны, и нужно наказывать, а с другой стороны, мы даем право, и пострадают уже невиновные. Потому, что касается, если отвечать на тот вопрос, что написать жалобу, то, естественно, вы можете сфотографировать автомобиль и написать жалобу в ГАИ. Но я вам скажу, что эта жалоба не будет иметь никакой юридической перспективы, поскольку не установлено, какой конкретный человек поставил машину здесь. Це зрозуміло. Ще один дозвонив в цьому блоці. Добрий день, говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, в яких випадках працівник дає моє право забирати права? Значит, права забираются, в частности, это если на вас оставляется протокол по 130-й. Это управление в нетрезвом состоянии или отказ от медосмотра. Также составляется за ДТП. Когда, допустим, произошло ДТП, составляется протокол в отношении вас, и права работник ГАИ временно изымает. То есть это он не забирает, а временно изымает. Но при этом он вам выдает разрешение на временное управление транспортным средством. То есть пока суд не определит, правы ли вы или не правы, у вас права как бы, ну, право управления будет. Только самопластиково забирают, вот тут другую бумажечку. Если суд вас признает невиновным, права возвращаются. Если виновным, права изымаются до того времени, пока ну, суд назначил какой срок, там год или полгода. То есть на месте работника и временно задерживают, но обязан выдать временное удостоверение на право управления транспортом. Пане Ростислав, насправді і дозвонювачів ще, які не отримували свої відповіді, да, і запитання, і багато. Але час вичерпано. Ми після Нового року, якщо вже будете не проти, давно у вас не було у нас. Запросимо вас, а, продовжимо. Добре. Так. Я вам сьогодні дякую, до зустрічі. Спасибо. Дякую. Спасибо. Ростислав Шапошніков, керівник громадського проєкту «Дорожній контроль», був гостем нашої студії. Українці традиційно починають